Завтра у Брюсселі лідери ЄС і прем'єр Арсеній Яценюк мають підписати політичну частину угоди про асоціацію з ЄС. Сьогодні у Брюсселі починається дводенний саміт глав держав та урядів країн Євросоюзу. На зібранні говоритимуть про нові санкції проти Росії. До їх запровадження вдадуться ще 6 країн – Чорногорія, Ісландія, Албанія, Ліхтенштейн, Норвегія та Молдова. Напередодні ж у 8 за місяць проблеми України обговорювали на засіданні Ради безпеки ООН. Світ наполягає на дипломатичному вирішенні конфлікту. Про військову підтримку поки не йдеться. Сподіваються, Росія схаменеться. Глави держав та урядів країн Євросоюзу за кілька годин зберуться у Брюсселі на дводенний саміт. Економічні, торгові та інвестиційні санкції щодо Росії запровадять в разі масштабної дестабілізації інших регіонів України. Адже розірвання газових угод вдарить по самій Європі, залежній від продукції «Газпрому». Поки європейці різких кроків не робитимуть, але почнуть поступово переглядати енергетичні відносини з Росією, шукаючи альтернативні варіанти. А в Україну планують почати реверсні поставки газу зі Словаччини. І вже завтра на саміті у Брюсселі мають підписати політичну частину угоди про асоціацію України з ЄС. А канцлер Німеччини Ангела Меркель зранку виступила у Бундестазі. Говорила про ситуацію в Україні та відповідальність Росії, яку хочуть виключити з Великої Вісімки. Нагадаю, саміт розвинених країн світу, присвячений ядерній безпеці, має відбутися у Гаазі наступного тижня. Запрошення для Росії під питанням. Очевидно, якщо політичний контекст для такого важливого формату, як Велика Вісімка, більше неприйнятний, а зараз бачимо, так і є, то Велика Вісімка більше не існує, ані як саміт, ані як власне формат. А напередодні у Нью-Йорку пройшло вже 8 за місяць засідання Ради безпеки ООН, присвячене ситуації в Україні. Конкретних рішень там не ухвалювали, лише в чергове обмінялися думками. Позиції не змінилися. Російські дипломати стверджують, що Москва діяла у відповідності з міжнародним законодавством, українські та західні докоряють їм у брехні та цинізмі. Представник України в ООН Юрій Сергєєв заявив, Україна готова до діалогу з Росією, але та лише висуває ультиматуми. Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун вже вилетів у відрядження до Москви та Києва, аби переконати сторони розпочати переговори про мирне врегулювання кризи. Захід підтримує Україну, але війська для її захисту вводити не збирається. Сподіваються на силу дипломатії. Ми мобілізуємо всі наші дипломатичні ресурси. Ми маємо сильну міжнародну коаліцію, яка чітко дала зрозуміти, Україна має сама вирішувати свою долю. Дії пана Путіна продиктовані його слабкістю, а не силою. Досі Україною керувала влада, тісно пов'язана з Кремлем. Український народ сказав, досить із нас корупції, ми хочемо йти іншим шляхом. Американські літаки надалі патрулюватимуть повітряний простір країн Балтії, а військовий корабель «Тракстон» спільно з Болгарією та Румунією проводитиме навчання у Чорному морі, неподалік анексованого Росією Криму. Оксана Лотоцька, «Факти ICTV».